7.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода з травмованими. У Хмельницькому патрульні виявили трьох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 61 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість їх стосувалась порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Патрульні виявили більше 36 випадків порушень правил дорожнього руху за ніч. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилось четверо дітей – хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 850 грам, найменша – 2 кг. Зустріч-бесіда з практикуючим психологом, психосоматологом та лікарем-мамологом відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив завідуючий хірургічним відділенням №1 обласного онкологічного диспансеру Ігор Дробнер. За його словами, говоритимуть про діагностику і лікування, проблеми захворювання молочної залози у жінок. Поспілкуватись із спеціалістами можуть хмельничани та гості міста. Це буде стосуватися практично, може стосуватися практично всіх жінок любої вікової категорії, тому що ця тема може стосуватися любої жінки, і це буде для них дуже і дуже цікаво. Буде можливість задавати любі запитання і отримати відповідь на любі запитання, які може. Ми соромимося казати комусь, запитати в когось. Це буде можливість діалогу з лікарем напряму. Захід відбудеться 19 березня о 18.30 за адресою провулок Пекарський, 6. Сьогодні у зв'язку із монтажними роботами з 10 до 17 години буде відсутнє світло на вулицях мікрорайону Лезневе в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Вінницька, Кошарського, Московська, Набережна, Шостаковича та провулку Шостаковича. 150 осіб оштрафували патрульні за куріння у заборонених для цього місцях з початку року в Хмельницькому, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Якщо порівняти з відповідним періодом минулого року, то цифра, в принципі, не змінилась. За відповідний період минулого року також було близько 130 порушників виявлено та задокументовано. Взагалі, є не такий великий перелік місць, де заборонено курити. Серед них – основні місця, де наші громадяни порушують. Це зупинки громадського транспорту, під'їзди будинків, а також дитячі майданчики. Ну і також, звісно, сквери, парки, а також території навчальних закладів. За словами Романа Мартинюка, з 2015 року зафіксували 1500 таких правопорушень. Більше про місця для паління розповість моя колега Анастасія Олексюк у наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!